Вічна черга. За державною програмою сприяння молодіжного розвитку, кожна сім'я, яка потребує квадратних метрів, має можливість стати в чергу на його отримання. Але крім передачі документів та реєстрації в черзі, руху далі немає. Тільки в Хмельницькій області таких сімей налічується близько 1000, а кредитне житло надається одиницям. В 14-му, в 15-му, в 16-му році обласна рада надає можливість 1-2 кредита людям видати. Це кошти, звичайно, недостатні для нормального функціонування програми і забезпечення осіб, що потребують поліпшення житлових умов житлом. Однак, все рівно програма діє, люди цікавляться цією програмою, постійно ставлять питання, коли буде відновлене фінансування. Багатостраждальне Хмельницьке литовище на черговій сесії може отримати нового директора. За словами Віктора Гончара, який вже обіймав цю посаду більше десятка років тому, аеропорт потрібно запустити будь-якою ціною. З цього підуть і різні інвестиції, і надходження в міський бюджет. Стратегію, якщо буквально два етапи. Перший етап приймається аеродром, це не аеропорт, тільки аеродром, злітна смуга, рульошка і пілот. Тільки коли ми зможемо хоч якесь судно прийняти повітряне, тоді вже розвивати другу чергу аеропорт. Це всі інфраструктури. Які судна може приймати, які кошти треба? Злітна смуга у нас габарити від 200 на 42 метри. Це клас Б, якщо навіть цього населення по класифікації. Ми можемо приймати судна. Якщо ще радянська, то 134, як 42, якщо вже новий, то до Боїнг 737. Ще одне кадрове призначення, за яке депутати можуть віддати голоси, це посада директора обласної фірми «Кіновідеопрокат». Тим самим обласні обранці хочуть відновити всі кінотеатри та зменшити збитковість кінотеатру «Планета». Максим Посполіта, Роман Шевченко, новини телеканал «Ексклюзив».